Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час погодних новин» з вами синоптик Ед і пропоную подивитися в очі погоді на 26 червня. Ультрафіолетовий індекс у Дніпрі та області за крок від небезпечного – 6,7. А це означає лише одне – будьте обережні з активним сонцем, захищайте очі та шкіру. До суботи тримається високий атмосферний тиск і переважно сухо. У Дніпрі в п'ятницю мало хмарно, невеликий дощ імовірний, але такий легенький, що не вартий уваги. Температура повітря – плюс 22-26 градусів, вітер північний з поривами до 9 метрів за секунду. На півдні області ясно і безхмарно. Середня температура повітря в Марганці та Нікополі – 23 градуси тепла, максимальна – плюс 27. Вологість приємна, а тиск атмосфери високий, як і скрізь у регіоні. Жовті води і Кривий Ріг. У вас 26 червня сонячно і спекотно. Легенькі хмарки від активного сонця не врятують. Раджу захищатися від нього серйозними засобами. Або взагалі після 11 години ховатися в затінку. Середня температура плюс 24, найвища плюс 29. У Павлограді, Кам'янському, Новомосковську п'ятниця хмарна, дуже тепла і волога. Бачу на погодній картині невеликі опади. Легкий сонячний дощ планує дві сесії – з 9 до 15 та з 15 до 21. Максимальна температура дня – плюс 27, а вранці та ввечері – 23 градуси вище нуля. А що на морі? А на морі високий атмосферний тиск. П'ятниця в Бердянську суха, сонячна і малохмарна. Температура повітря – плюс 23-27 градусів. Температура води в морі – плюс 25. Опадів і шторму на погодній мапі курорту не бачу. А вітер – північно-східний, з поривами до 15 метрів за секунду. 26 червня – день, який має назву «Візьми свого собаку на роботу». Запровадили його американці після Дня батька, у них цілий тиждень присвячений собакам. В один із днів проводять навіть спеціальні вечірки. Вперше таку акцію провели у 1999 році. У такий спосіб заохотили підприємства дозволити працівникам прийти на робочі місця із своїми собаками. Одну п'ятницю на рік. Це має привернути увагу до собак, які живуть у притулках, і сприяти створенню дружньої до тварин інфраструктури в містах. До цього руху швидко приєдналися Канада, Австралія, Нова Зеландія, Ізраїль та Україна. Не впевнений, що в умовах карантину цьогорічна акція буде масовою, але ж її можна провести будь-коли. Згодні? От я сьогодні без собаки, але це ж не значить, що його в мене нема. Хто вгадає, як його звуть, отримає від мене персональний привіт. З вами був синоптик Ед. Побачимось на 9-му. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!